Привіт всім людям доброї волі. Якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас. Це розмова на тему. А тема нашої сьогоднішньої розмови – вплив музики на розвиток дитини як майбутнього нашої країни. І сьогодні під час нашого прямого ефіру, наші добрі друзі, у нас в студії буде лунати жива музика у виконанні учнів дитячої музичної школи. Зараз ви про все це дізнаєтесь з вуст наших сьогоднішніх гостей. Тож, знайомтесь, завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації Сергій Гололобов, директор Вітовського РОМЕЦ Катерина Мірзаян, директор Мішково-Погорілівської дитячої музичної школи Ірина Грачова і викладач української філії Мішково-Погорілівської дитячої музичної школи Сергій Пучко. Друзі, доброго дня! Ради вас вітати в нашій студії в прямому ефірі. У нас сьогодні такий трошки збуджений прямий ефір, адже зараз ви, друзі, почуєте живу музику, як я вже говорила. Сергій Миколаївич, тож вплив музики на розвиток дитини. Будь ласка, наскільки він впливає на розвиток дитини? Хочу зазначити, що серед бурхливої буденності надзвичайно важливо сьогодні говорити про музику. Говорити про диво, яке не можна побачити, про диво, яке не можна доторкнутися, про диво, яке можна лише відчути душею і розумом. І назва цьому диву – її величність – музика. Ще великий німецький філософ Фрідріх Ніцше казав, що без музики життя було б помилкою. І це дійсно так. Музика пронизує усі сфери життєдіяльності нашого життя. І в контексті початково спеціалізованих мистецьких навчальних шкіл, шкіл дитячого виховання естетичного у Вітовському районі, говорити про дитину і роль музики як фактор побудови нашої країни надзвичайно важливо. У нашому районі нараховуються 3 дитячі музичні школи. Кожна з них має свої філіали. Очолюють ці школи досвідчені педагоги та керівники. Це Богдановський Микола Петрович, директор Полігонівської дитячої музичної школи, заслужений працівник культури України, який очолює школу 25 років. Грачова Ірина Семенівна, гість нашої студії, яка очолює школу також 25 років, це директор Мішково-Погорілівської дитячої музичної школи, і Калинівська дитяча музична школа, директором якої є Кіча Володимир Георгійович, який також очолює школу 25 років. І формування дитини разом з музикою – це справа титанічна і надзвичайно важлива. Ще... І важка, так? І важка. Ще австрійський композитор і педагог Карл Орф казав, що як добриво зміцнює землю, даючи можливість прорости зерням, так і музика розкриває у дитині певні сили і здібності, які крім музики ніхто і ніщо не розкриє. І тому справа педагогів, справа батьків і справа дітей у цьому питанні архіважна і надзвичайно важлива. Тим більше вона закладає майбутнє в наше майбутнє. Так? Да. Катерина? Да, хочу рассказать небольшую историю из жизни моей семьи, а точнее из жизни моего дедушки. Когда он был маленький, это было время войны Великой Отечественной, он очень любил рисовать. И во время такого тяжелое время его мама пошла на базар, продала остатки ниточек и купила маленькие огрызочки карандашей, чтобы ее сын мог рисовать. Вот она не была художником, она была обычной рабочей женщиной, но она понимала важность самовыражения ребенка в рисовании. Так вот, прошло много лет, и мой дедушка стал художником, он стал членом Союза художников, его картины украшают частные коллекции во многих странах мира. И этот факт я помню с детства, он мне сам об этом рассказывал, и я поняла, как важно поддержка родителей, поддержка учителей или поддержка друга, когда человек верит в тебя, и ты можешь вырасти на голову, на 2 головы выше и показать такие результаты, которые бы ты не смог показать, если бы в тебя никто не верил.
Я думаю, что педагоги музыкальных школ Витовского района, ну, собственно, как и любых музыкальных школ Николаевской области, это в большинстве своем люди, которые верят в своих учеников, которые воспитывают их, которые видят их будущее. То есть вот такие прозорливые учителя, которые видят их будущее. И когда ребенок с родителями доверяет своему педагогу, получается очень творческий тандем, который в будущем превращает ребенка в более полную личность. Вот так бы я даже сказала. Гармонично развитую личность. Я хочу ще додати, що є така думка, що художники і музиканти дуже схожі між собою. Ну, звичайно, адже творчі людини. Але перші пишуть свої шедеври на полотні, а другі... На душі. На душі. Вот как. Ирина Семеновна, помните, вы когда у нас были в прошлый раз, мы говорили о том, что ваша школа отмечала 35-летний юбилей, из которых 25 лет вы директорствуете в этой школе. И мы обещали нашим телезрителям, что в следующий раз к нам обязательно приедут ученики школы и сыграют, и просто продемонстрируют свои таланты, и, конечно, таланты педагогов. Да, Ирина Семеновна? Да, да. Ну, я хотела немножко остановиться на открытии филиала в селе Украинка. Когда-то там была самостоятельная школа, вот, но в 97-м году, когда были очень трудные времена, вот школа закрылась, и 10 лет там не было этого очага культуры. Вообще ничего не было. Вообще ничего Люди не было. Люди жили сами по себе. Да. Но потом в 2008 году по желанию родителей, вот, чтобы их дети обучались и получали профессиональное образование, поступило предложение об открытии там опять только уже филиала школы. На тот момент там всего занималось 17 учеников и работало два преподавателя. Это Сергей Николаевич, ныне присутствующий, который преподавал духовые инструменты. Который дико волнуется за своих питомцев, да, Сергей Николаевич? Волнуетесь сидеть? Волнуется. Не волнуйтесь. Вот. И класс фортепиано. За 9 лет существования работы этого филиала филиал постоянно расширялся. На сегодняшний день там занимается 49 учеников, работает там уже 5 преподавателей, и дети имеют возможность обучаться на фортепиано, баяне, аккордеоне, гитаре, домбре, балалайке, эстрадному вокалу, академическому вокалу, игре на тромбоне, валторне, саксофоне, трубе. То есть полноценный, можно сказать, что присутствуют все специальности, которые как бы обучаются в музыкальной школе. Представляете, и я вот хочу сейчас, пока мы говорим, чтобы ребята заняли свое исходное положение, ребята к барьеру, сейчас телезрители, вы их увидите, мы приготовили вам небольшой сюрприз, потому что ну, слова словами, но лучше, чтобы вы еще и увидели. И сейчас они готовы продемонстрировать свое умение владения духовым инструментом, потому что духовые инструменты, они развивают и легкие, и что они еще развивают? Ну, все развивают, да? Ну, как любой, наверное, музыкальный инструмент. Помимо того, что развивают эстетические навыки, культурные навыки, то непосредственно духовые инструменты развивают человека физически, потому что объем легких увеличивается, сердце перерабатывает больше крови. И я больше чем уверена, что если духовик приходит к врачу-сердечнику, кардиологу, то кардиолог сразу определяет, вы либо спортом занимаетесь, либо вы танцор, либо вы музыкант-духовик. Вот так вот, Сергей Николаевич, ну молвите слово. Ну как, детям даже говорю, дети, 15 минут игры до ревня 5 километров бега. Вот какое они давление, какое вот создают, вот тест какой дают. Вот. Ну что ж, Сергей Николаевич, даете отмашку? Да. Друзья мои, давайте послушаем, как играют ребята. Thank you.
Здорово, ребята, спасибо вам большое. Где-то на белом свете в городе Николаеве в прямом эфире телеканала «Николаев» на весь земной шар прозвучала эта замечательная песня. Замечательная. И давайте перечислим инструменты, которые, на которых играли ребята. Два саксофона, да, Сергей Николаевич? Саксофон альт, саксофон тенор, сурма и тромбон. Это не труба вот? Труба, да? Сурма. По-украински сурма. И тромбон. Да. И вот так вот замечательно. Вот такое вообще они сочетаются, эти музыкальные инструменты? Да, обязательно. Сочетаются, да? И вот сейчас вот говорят, что не модно заниматься музыкой. Ну, телезрители, ну вы сами увидели сейчас, насколько красиво и насколько слаженно играли ученики. Я думаю, родители обязательно нужно, чтобы и ваши дети тоже приобщались к этому замечательному искусству музыка. Аннета, я хочу еще додати, що зараз грали діти сільської дитячої музичної школи. Тобто залучити їх до заняття музики, враховуючи те, що це специфічний Взагалі специфічне наших, життя. Специфічне так. життя. І залучити їх до заняття музикою, долучити їх до того, щоб кожен день, декілька годин займатися музичною справою, для того, щоб була лише мить оцього публічного виступу. Це надзвичайно складно. Я знаю, що Сергій Миколаївич використовує усі різноманітні практики, які відомі і невідомі, для того, щоб тримати усіх дітей біля себе. І безпосередньо Українківська філія дитячої музичної школи поряд із Українківським будинком культури є джерелом культури в селі Українка. Сергій Миколаївич, як ви залучаєте дітей до навчання музики? Люблять вони музику. Це вже третій оркестр в мене за все время, можна сказати. Що... От я точно хочу уточнити, що любити музику з дитинства можна, але займатися музикою по собственному желанню, вот, ви знаєте, це, як говорить Вадіся, дві великі різниці. Можна любити музику, але коли діло заходить, що потрібно вчити музику, садись вчити музику. Це тривоцимес, як говорять у нас дорога. В Одесі, тому великий низький поклон педагогу Сергею Конечно. Николаевичу, низкий поклон родителям, которые поддерживают, и, разумеется, низкий поклон детям, которые, несмотря на такую загруженность, которая сейчас присутствует в общеобразовательных школах, они находят время, да ладно время, они желание находят, они горят этим и занимаются в музыкальной школе. И открою вам секрет, что многие из этих детей занимаются не только на духовых инструментах, но занимаются и на фортепиано, и на народных инструментах, и сольно поют. Вот наша солистка Мьялик, Лера, Лера да. Мьялик, она потрясающе поет академическим голосом. Она уже лауреат конкурса у нас. Вот. Да, на прошлый раз, на прошлой передаче мы говорили, что на «Хрустальном дельфине», на всеукраинском конкурсе, вот именно Лера, она привезла гран-при. Друзья мои, чтобы мы успели, чтобы все прозвучали произведения, которые мы запланировали, давайте еще представим нашим телезрителям следующий музыкальный маленький мини-спектакль. И сейчас будет играть ансамбль саксофонистов. Три саксофона. Представляете? Ну, друзья мои, с Богом!
Спасибо большое, ребята, спасибо. Сергій Миколаївич, ваші діти грають від естрадної музики і класику, все? Да, різноманітні в нас. І три саксофона. Взагалі саксофони притаманні в основному чоловікам, а зараз дівчинки із саксофонами. Це, звичайно, дуже красиво, але це нелегко грати на саксофонах дівчинки. У нас можна сказати, що це ще не всі. У нас ще двоє дітей Шевченківський займається, двоє діток на класу саксофона. Зараз одна дитинка теж чекає, зараз, коли буде інструмент якийсь, в очереді діти чергують, коли якась дитинка десь піде поступати в музичне училище чи що, щоб не тільки саксофон, а будь-який інструмент, щоб звільнився. Ну, ми звикли до того, що саксофон в руках у чоловіків, а коли саксофон в руках у дівчин, ну, в последнее время, да, как-то пошла популярность именно обучение игре на саксофоне именно девочек. И у нас сейчас обучается на саксофоне 7 учеников, и из них трое девочек. Трое девочек. Давайте еще послушаем, чтобы мы все-таки нам сыграли. Ребята, еще у нас есть один номер. Снова живая музыка. Я напоминаю, что мы работаем в прямом эфире, друзья мои. И в прямом эфире телеканала «Николаев» звучит живая музыка в исполнении учеников детской музыкальной школы. Сидит их руководитель, он очень-очень волнуется. Поддержим его. Ну что ж, друзья мои. Вам большое, ребята, и я хочу телезрители обозначить то, что ребята пришли играть к нам в прямой эфир впервые. И открою вам маленький секрет. У нас легкая рука, и даст Бог, что если небольшие артисты, то во всяком случае большие люди, из них обязательно получится. Мы потом все это проверим и вам обязательно расскажем. Ну, иначе и быть не может. Ну, да. Так что, ребята, у нас легкая рука, и путь вам будет самый широкий, самый большой, поверьте. Хочу сказать, вот эти двое как раз в этом году поступать собираются. Они ездят на педпрактику в музыкальное училище. О, вот видите, то есть, ну, недаром ребята пришли к нам в студию, и недаром они играли, и недаром они еще и поиграют потом в дальнейших наших эфирах. Я надіюсь, Сергій Миколаївич. Безперечно. Хочу ще додати, що людина, яка займається музикою, особливо у ранньому віці, це вже зовсім інша людина. Це людина, яка духовно збагачена, це людина, яка розумна, ерудована, це людина, яка емоційно багата. Із великої кількості різноманітних функцій, що притаманні музиці, вирізняються дві основні, що музика – це розвиває розумові здібності людини. У нашому випадку розумові. Розумові. У нашому випадку це безпосередньо дитини. І ще Тургенєв казав, що музика – це розум, викладений у прекрасних звуках. А інша сторона музики – це розвиток емоційності і почуттів. Тут пригадується вислів Толстого, який казав, що музика – це стенограма почуттів. Тобто це дві сторони однієї медалі, які розумово і емоційно збагачують дитину у ранньому віці. І, зрештою, роблять її повноцінним, гармонійно розвиненим громадянином нашої країни. Єдине, що єдиний негативний момент, що щоб володіти музичним інструментом, треба багато навчатись.
Вот позвольте не согласиться, а не отослами навчаться в вашем выслове я услышала трудности, конечно, лишения. Ля-ля, гаммы, да, эти, да. Хотя на самом деле, все зависит, не то, что зависит от педагога. Вот какой педагог, какое солнце, такой росток и вырастет. И если педагог имеет в себе настолько много духовных сил, педагогических сил, человеческой любви к ребенку, он сделает творческий процесс и процесс обучения легким, интересным, и ребенок будет легко учиться, с радостью учиться и достигать вершин, несмотря на то, что 5 часов он будет играть. Он будет играть не из-под палки, он будет играть, зная, к чему он идет, и получать от этого удовольствие, потому что занятия музыкой, живописью, поэзией – это удовольствие, это то, что Бог нам дал в радость на этой земле. Хочу еще додать, еще дитячі музичні школи у Вітовському районі – це явище комплексне. І на результат щодо здобутків дитячих музичних шкіл працює увесь район. І викладачі, і батьки, і самі діти, і директори дитячих музичних школ, і сектор культури, і безпосереднє керівництво району. Голова районної державної адміністрації Олександр Миколайович Демчук, голова районної ради Ігор Сім'янович Матвіїв, депутатський корпус. Як приклад, нещодавно у рамках відзначення 35-ї річниці ювілею Мішково-Погорілівської дитячої музичної школи головою райдержадміністрації, головою районної ради за підтримки депутатського корпусу на останній сесії були виділені кошти на придбання, як ми і анонсували у минулому ефірі, електронного фортепіано. Воно вже придбане, знаходиться у приміщенні Мішково-Погорілівської дитячої музичної школи, і за це велика дяка керівництву нашого району. Вже його пробували? Конечно. Это вообще неописуемо. Почему? Потому что ощущение. Потому что там можно играть и как на клавесине, и на органе, и на рояле, и на фортепиано. И это дети у нас сейчас не отходят от этого инструмента, потому что ранее у нас не было такой возможности, чтобы дети могли попробовать этот инструмент. Огромное спасибо, еще раз тоже хочу поблагодарить районную раду, районную администрацию нашу, депутатский корпус и нашего заведующего сектором культуры Сергея Николаевича Гололобова за то, что преподнесли нам такой, можно сказать, шикарный подарок. Хочу еще открыть таймницу, что аппетит приходит во время еды. И уже Ирина Симоновна выходила до нас с пропозицией, и мы уже направили відповідну документацию на голову районной ради, районной администрации відносно придбання еще деяких музичних інструментів. Це туба, яка коштує 35 тисяч гривень, і саксофон, який коштує 19 тисяч гривень. Будемо сподіватися на те, що і в цьому випадку наше керівництво, яке нас підтримує, знов таки ж підтримає. Будемо сподіватися. Сергій Миколаївич, будь ласка, у нас залишилась хвилина. Зараз нас дивляться багато людей в прямому ефірі і батьки дітей, які щойно грали. Ви дуже-дуже хвилювались і продовжуєте хвилюватися. Кілька слів. Добре вони грали? Ну так. На погляд керівника. Середній рівень. Тобто ви, я бачу, строгий вчитель. Ну а як же ж? Хочу подякувати теж, відзначити теж нас, директор нашої школи, Сергій Іванович Сушко, загальноосвітньої школи. Він теж для нас все дуже допомагає, і кабінети, і з транспортом завжди він відкрито до дітей, там, щоб не попросили, всіда завжди. Ось такими спільними зусиллями і народжується музика. Друзі, спасибі, що ви прийшли до нас в ефір. Діти, спасибі вам, що ви грали у нас в студії. Батьки, спасибі, що ви хвилювались там за кадром. Друзі, навчайте дітей музиці і самі приєднуйтесь до музики, адже це дуже-дуже добре і корисно. Це була розмова на тему. На все добре.